І ще мінус один російський корабель. Підрозділи Збройних сил України вдарили по великих десантних кораблях, що перебували у порту тимчасово окупованого Бердянська. Один із них, Орськ, був знищений. На ньому зайнялася пожежа, а потім здетонував боєкомплект. За даними Міністерства оборони, на Орську могли бути десятки одиниць техніки та сотні десантників РФ. Утрати противника уточнюються. Відомо, що великий десантний корабель «Орськ» міг брати участь в окупації Криму. За даними «Інформнапалм», один із членів екіпажу корабля отримав медаль за так зване повернення Криму. Разом із ним медаль отримав командир судна Сергій Скворцов. ВДК «Орськ» – не єдиний корабель, накритий українським вогнем. У російських джерелах зазначається, що під вогонь потрапили також ВДК «Саратов», Цезар Кунніков та Новочеркаськ. На Саратові локальна пожежа у кормовій частині із загрозою вибуху боєкомплекту. Корабель притоплений на глибині 5 метрів. ВДК «Кунніков» та Новочеркаськ із пошкодженнями змогли вийти в море. У першого корабля 8 поранених, а у другого – 3 загиблих.